Я Дмитро Тузов, наш ефір триває. Не заспокоюється білоруський диктатор і його російський партнер Путін. Сьогодні в Мінську міністр оборони Російської Федерації, якщо цю посаду взагалі так можна назвати, Сергій Шойгу, він прилетів на зустріч із Лукашенком. Ну, а з іншого боку, куди ще літати представникам російської верхівки? На зв'язку з нами зараз Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Пане Олександре, вітаю. Доброго дня. Вони там в Мінську, а Шойгу з Лукашенком говорять про, увага, гарантії безпеки Білорусі. Ця розмова – це в контексті обіцянок розмістити тактичну ядерну зброю на території республіки? Я думаю, в тому числі, бо сам функціонал міністра оборони, він передбачає якраз такі вирішення технічних моментів. Але я думаю, що там мова йде в тому числі і про форму для агресорів. Мова йде про те, що ще Білорусь може надати з техніки для росіян і, власне кажучи, яким чином ще може надати полігони для навчання російських мобілізованих, бо, власне кажучи, це не секрет, що російські мобілізовані вчаться в Білорусі і їх навчають білоруські офіцери, і, власне кажучи, таким чином беруть участь в агресії проти України, як це було з 24 лютого, коли з території Білорусі і відбувся сам акт агресії і обстріли і так далі. Тому, в принципі, коли ми говоримо, що Білорусь чи візьме участь у війні проти України, чи не візьме, вона бере участь проти України. Просто її армія поки що залишається в межах кордонів. Уявляєте, білоруські військові інструктори навчають російських військових. Кепські справи в російському війську, я вам хочу сказати. Тобто модель на сьогодні, модель цього союзної цієї держави наступна. Росія висмоктує військову техніку з Білорусі, я так розумію, а Лукашенко у Росії просить захисту. Так, так от з точки зору двох диктаторів це має спрацювати? Власне кажучи, я так розумію, Лукашенко, крім всього, він якраз хоче, щоб над Білорусі була російська ядерна парасолька, як він каже, так само, як і територію Росії. І тут, до речі, знаєте, є один важливий момент, як на мене, що Лукашенко таким чином знову посилає сигнал про те, що він не впевнений в тих гарантіях, які надають в межах ОДКБ. Бо, наприклад, я думаю, його дуже прикро вразив приклад Вірменії, яка є членом ОДКБ, і яка від Росії, ми знаємо, отримала яку допомогу під час війни з Азербайджаном. І таким чином батько, він диктатор, дійсно. Він шукає особливих гарантій, персональних, можливо, в тому для себе і для його режиму, бо коли він каже, що для Білорусі, вочевидь, що в тому числі мова може йти про придушення протестів, бо я хочу нагадати, устав ОДКБ, який був змінений, здається, в 16-му році, після Революції Гідності, він якраз має одну з причин для втручання – це придушення антиурядових протестів. Власне кажучи, це відбулося в Казахстані, як ми пам'ятаємо, коли і російські десантники прибули саме в рамках ОДКБ. Так, росіяни під час навали в Україну везли з собою ці загони Росгвардії. Тобто не лише парадну форму для параду везли, а і загони Росгвардії для того, щоб розганяти мітинги незадоволених. До речі, з того часу ряди Росгвардії серйозно поріділи, можна так сказати. Так? Так. А скажіть, а що ОДКБ реально ще дихає як організація? Фактично ні. Бо, власне кажучи, зрозуміло, що для Росії це було питання престижу, як
знаєте, таке своєрідне антинато для інших учасників. Антинато з Таджикистаном, ну, і Туркменістаном. Російське антинато. При всій повазі до Таджикистану і до Туркменістану. От ви смієтеся, а вони на повному серйозі в програмних документах саме так і позначали. От. І для всіх цих країн це було гарантією для сталого існування режимів, в тому числі, от, як ми зазначали, що і для придушення антиврядових протестів, ну і ті чи інші країни мали певні проблеми з безпекою, але все змінилося після ситуації у Вірменії. До речі, зараз є інформація, яка, ну, достатньо широко циркулює, що і Вірменія, і Казахстан планують вийти з ОДКБ. І таким чином ця організація, вона взагалі, зараз вона існує тільки формально, може припинити існування і навіть юридично, оскільки вочевидь, що інтересу бути поруч з таким токсичним лідером, так би мовити, як Росія, мало хто бажає. До речі, це більше, який не може навіть виконати зобов'язання, які раніше брала на себе. До речі, токсичність Путіна підкреслюється в усьому, от що би не відбувалося, тому що така комедійна ситуація із ратифікацією Вірменією Римського статуту, що наполохало багатьох, ну сам рух в цьому напрямку навіть, наполохав багатьох в Кремлі, що, мовляв, згідно цього статуту ця країна мала б заарештувати Путіна, якби він ступив ногою на її територію. І потім такі виправдання вірменської влади, здається, віце-спікер парламенту це робив, коли казав, та ні-ні-ні, ми то статут ратифікуємо, але Путіна арештовувати не будемо. Навіть рівень цієї дискусії показує токсичність Путіна, що мова йде про його арешт, а навіть в країні, яка зазнає серйозних впливів від Російської Федерації. Тим часом... Так, абсолютно так. Я б хотів, знаєте, ще зазначити, що те, що Росія сама говорить про це, означає, що вони припускають, що таке таки може статися. Тобто, якби вони в це не вірили, вони б навіть знехтували всі ці рішення. Ну, хто ви такі? Ніхто нас не заарештує. А вони на повному серйозі це обговорюють. От що значить зупинити Росію так, щоб вона це відчула, те, що сталося в Україні. Тим часом в самій Росії така відбувається повзуча мобілізація, збільшують кількість контрактників. А що білоруси в цьому плані? Та чи мілітаризують вони свою республіку там методом мобілізації явної, очевидної чи прихованої? Ну, власне кажучи, у них як такої мобілізації немає, але за інформацію, яка надходить в Білорусі, вони проводять теж уточнення даних. Тобто вони потрохи людей такі викликають до військкоматів, але не мобілізують. Фактично вони проводять до ладу систему. Для чого це Лукашенку теж питання, бо, наприклад, є один нюанс, і він відрізняє Білорусь кардинально від Росії. В тому, що в Білорусі більше 90% населення виступає категорично проти війни з Україною, на відміну від Росії. І Лукашенка, я думаю, він так дуже-дуже довго петляє того, щоб відправити війська, не тільки тому, що він розуміє, що він програє тут, а він розуміє, що якщо це станеться, він програє і у себе вдома. Бо протести ще не вщухли, протести притихли. Фактично, так, він придушив людей, але протестний потенціал, він зберігається, він дуже серйозний і великий. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли Лукашенко нагнітає цю істерику з приводу гарантій безпеки, що Білорусь під загрозою, на Білорусь хтось хоче напасти, а це частина їхньої гри з Путіним, чи він реально боїться, що по нього прийдуть? Ну, по нього, я не знаю, в бункері він там чи не в бункері, де він, в резиденції президентській. Але зрештою по нього прийдуть, і це можуть бути, як, власне кажучи, як і внутрішня опозиція, так і люди, які вже мають бойовий досвід на цій війні. Так, от ви буквально зняли з язика. Я думаю, він реально цього боїться, бо він аж занадто часто про це говорить для того, щоб це було якоюсь внутрішньою грою. Вочевидь, він боїться внутрішніх протестів, бо розуміє, що білоруському колгоспу
тихе життя прийшов кінець, оскільки весь цей час він експлуатував Росію, він брав кредити, брав гроші за лояльність, але зараз ми знаємо, що у Росії самій ситуація досить плачевна, бо, наприклад, за останніми даними, вже дефіцит цього року сягне 7 трильйонів рублів, і це не остаточна цифра. І, власне кажучи, Лукашенко розуміє, що платити скоро буде нема чим. І громадяни, які протестували проти захоплення влади, можуть підсилитися громадянами, яким просто нема буде що їсти. І громадяни прийдуть до нього з питаннями, навіщо він в тому числі зробив це у війні проти України. І крім цього, абсолютно правильно, що він боїться тих білоруських громадян, які стали на захист України. Бо за офіційними даними, саме білоруси – це найбільш численна кількість іноземних громадян, які захищають Україну на війні. І я думаю, він екстраполює абсолютно ситуацію, що ці громадяни, вони свідомо не беруть українське громадянство. Вони є громадянами Білорусі, вони воюють от з цим гаслом за нашу і вашу свободу. І він розуміє, що одного недоброго для нього дня вони можуть прийти з питаннями в Білорусь. І чи буде його захищати його армія, оце теж велике питання. І тому він якраз просить гарантії від Путіна, бо розуміє, що його ніхто більше не захистить. Але то питання в тому, що якщо білоруські громадяни, які воюють на боці України, прийдуть до Лукашенка з питаннями, то це буде означати, що російської армії не існує. Це так, якби, знаєте, маршал Петен, який співпрацював з гітлерівським режимом, а просив гарантій безпеки у Гітлера, але просто нагадаємо, що Париж брав французький генерал Леклер. Причому, знаєте, я хочу от вашу тезу трохи підсилити, просив би гарантії безпеки десь у році 44-му. Саме так, та, десь в 44-му. Та, Леклер брав Париж, француз, та все нормально. І, до речі, знаменитий танк, який, можливо, французи нададуть Україні, також називається Леклер. Ну так, заради інформації. Дуже сучасна машина, між іншим. Слухайте, продовжуючи цю історію із участю Білорусі у війні, як би це не маскували білоруси і режим Лукашенка, це відбувається. Це і ракетні обстріли, це полігони. Це спільні навчання з росіянами, про білоруських інструкторів, які навчають росіян, по суті, вбивати українців, ви теж згадали, так? А що з білоруською оборонною промисловістю? Ну, ми так за традицією говоримо оборонка, хоча в білорусько-російському випадку це нападалка якась виходить, так? Окупаційна. Лукашенко надав потужності білоруських заводів в ремонті і модернізації військової техніки Російської Федерації. Що нам відомо про обсяги такої допомоги Білорусі країні-агресору? Власне кажучи, от з інформації про це дуже мало і незрозумілих причин, бо цифри вони не поширюються, в тому числі їх не хоче поширювати білоруська сторона. Але я би хотів сказати, що крім цього, Росія не може логістично використати все, що може надати білоруська промисловість, бо як би там не було, є ремонтні заводи, є і той же МАЗ, який може щось ремонтувати і може щось робити, бо треба для того, щоб відремонтувати техніку, доставити її з полі бою до Білорусі, відремонтувати, потім поставити назад, да ще бажано, щоб про це мало хто знав, тобто насправді масштаб цієї допомоги, він не дуже великий, як хотілося б Росії. Більше того, різні джерела кажуть, що Лукашенко не в захваті від цієї повинності, бо розуміє, що завтра з санкціями прийдуть по нього, в тому числі по Білорусь. І в Євросоюзі це питання розглядається теж.
А Лукашенко заявив про те, що він хоче налагодити виробництво російських штурмовиків Су-25 на території Білорусі. І тут може бути хитрість, зашита така хитрість, комбінація з Путіним. Історія наступна. Росіяни втрачають багато бойової авіації в Україні, та в війні з українцями багато. Їм потрібно відновлення цього повітряного флоту. І вони намагаються стягнути залишки радянської авіатехніки з усіх країн, які були під впливом Радянського Союзу свого часу. Ну, от Лавров їздить по країнах Африки. І я думаю, що він намагається організувати такі потоки. Але напряму в Росію багато країн цю техніку постачати не можуть, тому що бояться вторинних санкцій, яких можуть зазнати. Тим більше мова йде про країни Африки, для них це буде достатньо болісно. І Білорусь в цьому контексті могла би виконувати функцію такого хабу, так, куди весь цей металобрухт радянський звозять, вони його там відновлюють і переправляють в Росію. Причому я не виключаю, що на шляху, там, наприклад, з африканських країн можуть бути ще якісь країни-прокладки, такі, знаєте, які приймають ці контейнери, які потім перевозять в Білорусь. Ну, принаймні, за язика білоруського диктатора ніхто не тягнув. Він сам згадав саме про штурмовики Су-25. А як ви вважаєте, наскільки є ефективними дії всіх наших цивілізованих партнерів з точки зору поставити серйозний шлагбаум на шляху до таких оборудок і таких операцій? Ну, ідеться, звісно, про економічні санкції проти Білорусі, щоб унеможливити ось такі ланцюжки відновлення російської армії за допомогою Білорусі. До речі, ви абсолютно праві от ту схему, яку намалювали, бо насправді Білорусь не вперше це робить, і давайте згадаємо, ще з 2014 року, коли проти Росії були запроваджені санкції, в Білорусі почали виловлювати і червону рибу, і виробляти купу всяких речей, які в Росії було заборонено ввозити. І, власне кажучи, таким чином Білорусь дійсно може захотіти стати, ну, або її змушують стати от таким такою прокладкою. Дійсно, важливо, щоб країни Заходу не тільки запроваджували санкції, а слідкували за їх реалізацією. І, власне кажучи, з цим теж, в принципі, нормально, бо за останнім повідомленням, наприклад, представник Сполучених Штатів збирається їхати в Європу для того, щоб обговорювати не просто санкції, а можливі схеми обходу їх, і, власне кажучи, те, яким чином тим чи іншим бізнесам, які хочуть нагріти руки, давати по рукам. І, власне кажучи, це дуже хороший знак, і, власне кажучи, хороший знак і те, що Європа, вона теж розуміє, що санкції варто не тільки запроваджувати, а слідкувати, бо, наприклад, є ініціативи про криміналізацію в Європейському Союзі обходу санкцій проти Росії. І, власне кажучи, те, що це непроста річ, ми бачимо по тих же іранських шахедах, бо проти Ірану діють санкції вже скільки років, не один десяток, але в компонентах там є і американські, і канадські чіпи. І, власне кажучи, все це говорить про те, що треба працювати далі. І от, наприклад, за останню інформацію, 11-й пакет санкцій проти Росії, який запровадить Європейський Союз, він буде полягати в першу чергу в закритті цих лазівок, які виникли під час намагань Росії обійти санкції. Власне кажучи, мені здається, що є політична воля і у Європейського Союзу, і у Сполучених Штатів закривати ці лазівки і, власне кажучи, бити по руках треті країни, які хочуть допомогти Росії. Як ви вважаєте, два диктатори, Путін і Лукашенко, сильно налякали наших європейських партнерів цими заявами про тактичну ядерну зброю на території Білорусі? Та і якою, на вашу думку, мала би бути відповідь цивілізованого світу на такі залякування? Я думаю, не залякала, бо Росія брякала ядерною зброєю вже давно і обіцяла, пам'ятаєте, спочатку навіть мова йшла про те, що у разі запровадження пекельних санкцій Росія застосує ядерну зброю проти країн Заходу, оскільки це буде
так би мовити, актом агресії. Потім вони залякували ядерною зброєю через постачання зброї. І якщо залякування Росії вже не діє, то вочевидь, що не діє залякування Лукашенка. Але тут є цікавий момент, що все це відбувається в цих Цзіньпіню, який був в Росії, і де в спільній заяві з російським диктатором було чорним по білому написано якраз про ядерну зброю. От про те, що обидві країни категорично заперечують розміщення ядерної зброї за межами країн, і в цьому є прямий інтерес Пекіну. От багато говорять про те, що, мовляв, вони могли домовитись. Якби вона домовлялася, це не було б в офіційних документах, бо так виходить, що ну, в Росії... Не послухалися. Не послухалися великого Сі Цзіньпіня і дали йому ляпаса. Так. І, до речі, заяви в Білорусі про те, що це вони будуть застосовувати ядерну зброю, це вже такий, знаєте, посилання на те, що Росія порушує угоду про нерозповсюдження ядерної зброї. І з цієї точки зору, от дуже важливо, що Китай, по-перше, на Раді безпеки ООН виступив засудженням, офіційно засудженням цієї заяви. По-друге, посол Китаю в Європейському Союзі вже натякнув, що взагалі та питання про дружбу з Росією, вони риторичні. І, власне кажучи, що стосується от останньої частини питання про те, як світ має реагувати, вочевидь, світ має, як мінімум, поставити питання про можливе порушення угоди про нерозповсюдження ядерної зброї у світлі заяв білоруської сторони. А по-друге, мені здається, прийшов час вже ну дуже ретельно, активно ставити питання про санкції проти Росатому, це остання російська технологічна компанія, яка знаходиться під санкціями, яка, до речі, через яку Росії вдається обходити санкції проти військово-промислового комплексу. Так, справді, це важлива історія з Росатомом, і тут очікуємо на те, що світ прийме відповідні рішення. Ну, а самому білоруському диктатору можна було би порадити почитати історію іншого диктатора з іншої країни, якого звали Беніто Муссоліні. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.